Зараз ми завітаємо на урок, але цей урок непростий і не у зовсім простій школі. Знайомтеся, школа журналістики «Рожеві окуляри». Знаю, ви, мабуть, думаєте, що зустрінете тут суворих вчителів, дерев'яні стільці та парти, форму та сірі стіни. Ну що ж, тримайтесь. А ось і, власне, винуватиться нашої бесіди. Зараз тут триває заняття. Ти вже назвала на ліцей? Інформаційний. Інформаційний доклад. Далі. Продовжуємо. Висновок. Прошу, Ірина. Висновок, мені здається, це мета. І ми там маємо висновку вже підбити підсумки твору. Як вам? Яскраво все, правда? Тут різнобарвні не лише стільці, зошити, ручки, стіни, а й барвисті учні. Кожен з них – майбутня зірка. Саме тому вони сюди прийшли, щоб знати, що таке журналістика і як це бути журналістом. Я думаю, що бути журналістом – це досить так цікаво. Тому що може бути певна поїздка в якесь місто або країну. Тобто ми їдемо з якоїсь ціллю. Одним словом, я думаю, що бути журналістом – це доволі важко, тому що він постійно кудись їздить. Навіть я на своєму досвіді знаю, що я постійно кудись їжджу, але це з другого боку і цікаво. Я думаю, що журналістом буде легко, якщо ти знаєш усе, як ним бути, маєш практику. Ось уже місяць, як відкрита школа журналістики «Рожеві окуляри». Звичайно, що учням доводиться багато вчитись, але навчання тут особливе. Проходить воно інтерактивно. Як тепер прийнято це все називати? Слово складне, а означає воно ось що. Навчання у вигляді ігор, перегляду роликів, спільних обговорень. Окрім того, до учнів школи вже приходили і будуть приходити відомі львівські журналісти, актори і оратори. А ще заплановані екскурсії в редакцію газет, телебачення і радіо. Думаю, що з таким графіком неможливо сумувати і спочатку. Мені найбільше сподобалася зустріч з Іриною Снітинською про ораторське мистецтво. Як на мене, це було дуже цікаво і тоді отримала зірочку. Взагалі мені тут все дуже подобається. Я в цей час дізналася дуже багато цього цікавого. Я цього навіть не знала в своєму житті. Мені найбільше сподобалось, коли ми вчилися тримати внутрішній спокій. Ну, от після того, я не знаю, от коли мене смішать і кажуть, ну, щоб я не сміялася, то мені якось сталося легше. Я вже можу тримати внутрішній спокій і можу не сміятися. Більше мені в школі подобається дізнаватися якусь нову інформацію про щось. І також подобається після школи перерва, солодка, дають всяке смачненьке. Величезним стимулом до навчання є і рейтинг усіх учнів школи. В кінці кожного заняття викладач визначає найбільш активного оратора. І робить це все не просто так. Наприкінці місяця найкращий учень отримує приз – безкоштовний похід у кафе. Та це ще не найголовніше. В кінці семестру найкращий учень отримує подарунок, що це керівник школи тримає в секреті. Класи тут невеликі, до 10 учнів. Кожен з них має свій записничок, стілець, шафу для речей. Після кожного заняття учнів чекає солодке чаювання та відпочинок на зручненьких подушках. Навіть найвибагливіший учень знайде щось цікаве і корисне для себе. Я обрала школу журналістики «Рожеві окуляри», тому що мені сподобалися дуже задуми і я хочу в майбутньому стати журналістом. Досконалюйте свої вміння і вже знайомі нам наші діти-журналісти. Ну що тут розповідати? Тут класно! А ще краще, прийдіть і перевірте самі. З вами була Яна Бай.